Спека, пожежі і потопи. Різні частини світу охопили негода та стихії. Вони не полишають планету вже кілька тижнів. Найвищу температуру зафіксували в Італії, а у Греції палають сотні тисяч гектарів лісу. Так само і в Алжирі. Там у пожежах загинули 65 людей. І ще стільки ж постраждали. Натомість у Туреччині потерпають від повеней. Відомо вже про 5 загиблих. Більше про наслідки негоди у світі у матеріалі Мирослави Танської. Плюс 49 градусів тепла. Такий новий рекорд в Італії і в усій Європі. Востаннє так спекотно було 44 роки тому у грецьких Атенах. Нині ж ця посуха призвела до страшних наслідків. Палає острів Сицилія. Вогонь уже дістався до житлових будинків. У муніципалітеті Джеротанна триває масштабна евакуація. Людей розвозять усюди по острову, де немає осередків займань. Пожежі спалили тисячі гектарів землі. Цей вогонь Україні назвали наймасштабнішим за останні кілька десятиліть. Наше містечко охопив страшний вогонь. Це катастрофа. Все довкола нас у полум'ї. Ми не можемо жити звичним життям і радіти. Просто зараз втрачаємо наші землі та красу своєї країни. Не краща ситуація у Греції. За 2 тижні вогонь знищив уже понад 85 тисяч гектарів лісу. В Україні триває масова евакуація. Один із епіцентрів стихії – курортний острів Евбеє. Там згоріли десятки населених пунктів, понад 2000 людей евакуювали. Стримати поширення полум'я намагаються рятувальники з 22 країн світу, зокрема українські. Вчора їм вдалося загасити 2 осередки пожеж. Але роботі заважають сильний вітер та надзвичайний. Звичайна спека. Стовпчики термометрів у деяких регіонах Греції показують плюс 45 градусів. Ми бачимо дуже багато осередків займань у селах і містечках. Люди вимушені залишати свої будинки, аби зберегти власні життя. Нам поки що не вдається загасити повністю пожежі, але працюємо над цим. Лісові пожежі дісталися і до Алжиру. Там уже не чекають рятувальників, а гасять вогонь самі. Вогнеборців бракує. Стихія забрала життя понад півсотні людей. Майже половина з них – військові, які прийшли на допомогу пожежникам. Україні оголосили триденну жалобу. Ми спостерігаємо за вогнем, щоб у разі наближення його впритул до будинків загасити. Це здається неможливим, але полум'я потроху стає ближчим. Горять усі наші оливкові дерева, і це все дуже страшно. А Туреччина разом із масштабними лісовими пожежами тепер потерпає від повеней. Їх спровокували сильні дощі. Потужна вода зносила на своєму шляху автівки та подекуди руйнувала будинки. Рятувальники знімали людей гелікоптерами просто з дахів, куди вони втікали від високої води. Паводки вразили прибережні провінції Бартин, Сіноп, Самсун і Кастамону. Остання найбільше постраждала через негоду. Подекуди вода піднялася на 3-4 метри приблизно за 10 хвилин. Метеорологи кажуть, через пожежі та повені країна зіштовхнулася із найгіршою катастрофою за останні півстоліття. Науковці переконані, всі ці стихії – наслідки масштабних кліматичних змін, які спричинили люди. Екологи закликають, вживати якісь заходи тепер потрібно прискореними темпами. Інакше світ не зможе вирватися з полону негоди. То ви вже готові до боротьби зі зміною клімату, щоб ми не жили у таких умовах? Мирослава Танська, 5 канал.